Величаємо. Під такою назвою стартувала виставка сучасного українського іконопису в Ужгороді. Вперше у залах Закарпатського музею народної архітектури та побуду на розсуд поціновувачів сакрального мистецтва презентували 44 сучасні ікони. Чудесно, дуже задоволений, що є такі люди, що щось можуть зробити для культури. Дуже цікава виставка, справді. Ікона в сучасному такому звучанні на дуже високому рівні. Я думаю, що це знакова виставка для Ужгорода. Дуже приємно, що молодь у нас цікавиться такими речами, як духовність. І дійсно фарби, підхід, воно настільки оригінально, настільки сприймається приємно, що хочеться ще і ще дивитися. Дуже деякі роботи я просто в захваті. Все подобається. Серед відвідувачів виставки іконопису чимало молоді. Насправді дуже красиві, тонка робота, все дуже подобається. Духовність у більшості. І надихає. Урочисте відкриття заходу не оминули почесні гості – представники генеральних консульств Угорщини та Словаччини в Ужгороді. Лише на своїх коріннях можна будувати майбутнє, дуже важливо, чим пишаємося врешті подібними чудовими ініціативами. Вдома себе почуває та людина, яка може спілкуватися рідною мовою, цінувати своїх героїв, насолоджуватися святами, зберігати свою культуру та традиції. Серед відвідувачів виставки і фахівці з мистецтвознавства, викладачі Закарпатської академії мистецтв. З грецького слова це є поява, з'ява. Тому будь-яка з'ява, будь-яка поява, вона абсолютно є нормальною. Тим більше сьогодні, що коли ми спостерігаємо в основному так зване мистецтво, котре позбувається образу. Тому що нонфігуративне мистецтво не використовує, як правило, образ, воно використовує тільки живопис і емоцію. Тому художник сучасний має право інтерпретувати образ, сучасність говорить новою мовою. А та мова, як правило, є мінімалістична. І коли ви подивитеся на цілий ряд ікон, які маємо тут, то це є мінімалістичні ікони. Зокрема, поставлені квадрати, поставлені фрагментарно фігури – це є унікальні речі, вони знайдені у відповідній естетиці. І треба казати, що вони не порушують самої ікони, бо ікона не повинна бути розмальованим лупком, а це є річ, з якою людина мусить мати діалог. Одна з родзинок виставки знакова для Закарпаття – ікона Пресвятої Богородиці Марії Повчанської з вибраними святими Теодором Ромжою та Павлом Гойдичем. Традиції іконопису – це дуже глибокі, які йдуть ще від першого століття. І хочу сказати, що людина, яка побувала в Європі, вона бачить розп'яття, але зсилається перш за все на роботи Джотто. Іконописна школа, Львівська Лемберська школа, вона заслуговує певну повагу, частку в мистецтві сакральному, які зараз тут подані, відчувається легкий вплив і нашої закарпатської школи. Наша академія дає надію на те, що колись буде факультет іконопису сакрального мистецтва і дасть можливість нашій закарпатській школі розвиватися. Автори ікон – студенти та викладачі Львівської національної академії мистецтв. Людина може зайти в церкву і бачити їх ікони. Так? То, що ми робимо, ми показуємо сучасні ікони, ми показуємо та ікона, яка є якби на майбутнє, на наступні покоління, на наступних тисячоліття. І щоб люди вже привикали до цього, щоб бачили. Бо старша бабця, вона хоче бачити ікону таку, яку вона бачила, а внук її не хоче того вже бачити, хоче інше. Але я їй говорю, бабцю, не для вас важливо є церква. Важлива церква є для вашого внука, щоб його зацікавити піти в церкву. І то ми повинні робити так, щоб він це сприйняв. Ідею привести у Закарпаття виставку втілили у життя за сприяння благодійного фонду «Мистецька співдружність сьогодні» та декан середнянського деканату Іван Ісаєвич. Це, так би мовити, перша ластівка, яка буде сприяти подальшій нашій роботі, поза як ми хочемо в Закарпатті, в Королеві відкрити
іконописні студії і створити в Закарпатті музей сучасної української ікони. Тільки тоді ми зможемо чогось досягти і війти в європейську сім'ю, коли ми відродимо духовність. Це пріоритет. Поціновувачі сакрального мистецтва зможуть ознайомитися з експозицією до 12 травня. Далі за планом організаторів виставка попрямує до країн-сусідок заради привернення уваги до духовності та відродження українського іконопису.